Створити цей мурал на будинку, у якому мешкає, розповідає Маріана Солтук, вирішила, аби приховати обшарпані стіни. Почала малювати, це були квіти і метелик, а почала малювати, а там вікно, і якось його треба вписати. Бачите, він так, як домик серед гір. Сусіди теж дуже хотіли, щоб у них був мурал, і підказували ідеї, що от я би хотіла гору, я би хотіла трембіта, і трембіта, той, хто грає на трембіті. Намалювали цю частиночку. А це вже другий стінопис Маріани Солтук. В під'їзді будинку розвішані картини Маріани Солтук. Каже, після того, як закінчила працювати над муралом, захотіла прикрасити стіни всередині. По ступеньках малювати трошечки важко, вже вікна той. Ну і думаю, так, є у мене картини, давайте повісимо. От ми повісили картини потихонечку, так до п'ятого етажа. Люди чекали, коли ж вже до кінця дойде. Наконець-то, каже, і до нас дійшли на п'ятому поверсі. Звичайний будинок, як його пофарбують, з якийсь зроблять, як то графіті або щось, і зразу мурали, по-іншому то виглядає. І це не коштує дуже. Це не треба якихось інвестицій мільярдів. Маріана Солтук каже, поряд з новим муралом планує намалювати гірський пейзаж.